На Запоріжжя за добу захворіли 90 мешканців, 6 померли, 324 одужали. В Україні 1600 нових хворих, 118 смертей, близько 7 тисяч вилікувалися. І пом'якшили карантинні обмеження. Відтепер у жовтій зоні дозволено проводити будь-які масові заходи з наповненістю менше однієї особи на 4 квадратних метри або не більше 2/3 місць. Ці обмеження не застосовуються, якщо в учасників є негативні тести чи документи, що підтверджують отримання повного курсу вакцинації. Також дозволяється приймання відвідувачів у кінотеатрах та інших закладах культури з наповненістю не більше 2/3 або половини, залежно від принципів розміщення. Відновлюється робота дискотек, нічних клубів, готелів, кемпінгів та хостелів. Кафе і ресторани можуть працювати цілодобово та проводити святкові заходи. А в Китаї до кінця року планують вакцинувати 70% населення, тобто близько 1,5 мільярда осіб. А також дозволили екстрено використання місцевого препарату Сіновак для дітей від 3 років. У світі з початку пандемії захворіли 174,5 мільйони людей, понад 3 мільйони 750 тисяч померли, близько 158 мільйонів одужали.